Якщо я правильно прочитав заяву, то там багатоком і в тому реченні, про яке ви кажете. І ця дата 1 вересня, вона відноситься не до початку переговорів, а до терміну, коли буде призначений спецпредставник Німеччини. Призначення спецпредставника і початок реальних переговорів, це, як кажуть, у нас в Одесі дві великі різниці. Тому ми ще чекаємо реальних переговорів між компаніями. Насамперед нас цікавлять навіть переговори не стільки з «Газпромом», а з європейськими компаніями, які мають отримати можливість бронювати потужності української ГТС для транзиту в Європу. Це для нас є перспективною задачею. І ми якраз вважаємо, що якраз доказом того, що Путін зараз використовує газ як геополітичну зброю, є те, що європейські компанії не можуть отримати доступ до транзитних потужностей українського ГТС. В цій заяві, наприклад, йдеться мова про так званий доступ третіх сторін, third party access. Так ось ми показуємо конгресменам і сенаторам, і всім зацікавленим сторонам, що наразі немає доступу третіх сторін до української ГТС для транзиту газу в Європу. Бо фактично такий доступ блокує «Газпром». І це, я ще раз повторюю, доказом того, що прямо зараз Росія використовує газ як геополітичну зброю. Так, європейські компанії хочуть перенести точки передачі газу в деяких окремих контрактах, які вони мають на кордон України-Росії, і потім самі бронювати потужності української ГТС. Вони тоді отримують можливість, наприклад, зберігати газ в українських сховищах влітку, і потім цей газ доставляти в Європу взимку, коли він потрібен, відповідно. Вони отримують гнучкість, вони можуть потім цей газ направляти в Словаччину, в Угорщину, в Польщу, в різні країни, які мають відповідні поєднання з українською газотранспортною системою. І «Газпром» не дає їм таку можливість. Далі є компанії, які хочуть експортувати газ з Центральної Азії, знову ж таки, через Україну в Європу. І «Газпром» не дає можливість це робити, створюючи штучний дефіцит газу на європейському ринку і таким чином негативно впливаючи навіть на європейських споживачів. Про все це ми розповідаємо в Сполучених Штатах, і нас чують американські конгресмени і сенатори. Скажіть, будь ласка, ще таке запитання. В Сполучених Штатах розгортається дискусія про те, чи радилася адміністрація Байдена з Україною або поставила перед фактом про цю угоду. Що ви можете сказати з цього приводу? Без коментарів.